друзі, зараз відбудеться фінальний поєдинок у вазі до 24 кілограмів між Юрієм Добляком з Бергова та Ілією Ванжулом, який представляє Київ школу спорту. Обережно зараз проводить дію. Подивіться, виходить з небезпечної ситуації Дубляк і вже виходить на гору. Хоча за мить, здавалося, Ванжул зможе покласти на лопатки свого суперника. Які емоції, скільки батьків. Берівський турнір дійсно щойно в розмові зазначив керівник суддівського корпусу України Олег Собчук, славиться дійсно борцівськими традиціями. Сюди їдуть батьки, сюди їдуть рідні підтримати своїх синочків, тому що дійсно Берегівський турнір – це старт для перемог на міжнародних змаганнях майбутньому. Це хороша школа, тому що тут, як вчора говорили спеціалісти із-за кордону, змагаються найкращі дітки. Тому Берегова з радістю борці з Чехії, з Румунії, з Угорщини, Молдови, Сербії, Боснії, Герцовіні, Німеччини, інших країн. Це дійсно маленький борцівський центр Європи знаходиться тут, саме в мальовничому місті. Невже буде душе? Намагається притиснути лопатками. Обережно зупиняє ситуацію зараз арбітер, тому що показує за горло, було небезпечний заклад. Рахунок сутички 5-6. Попереду Ілля Ванжул, представник Київської школи спорту. Цікавий поєдинок. Всі ці сутички, друзі, ви зможете побачити у запису. Яка боротьба? Хто ж переможе в цій боротьбі? Але це характер, це саме в таких непростих поєдинках, які ми зараз бачимо, гартується дух майбутніх чемпіонів. Але хтось із цих маленьких хлопчиків має перемогти сьогодні. Саме сьогодні. Хто ж це буде? Юрій Дубляк чи Ілля Ванжул? Ну, ми зараз зовсім скоро ми про це дізнаємося. Заключні секунди першого періоду. Рахунок 5-6. Лунає гонг по кутам. Зараз Сергій Капінос віддасть правильні настанови Іллі Ванжулу. Ну, а Ігор Карімович Карімов, будемо казати, татко берегівської боротьби, налаштовує Юрія Дубляка на рішучий період, де треба викласти все, на що ти спроможний, і показати свою боротьбу. Ми зараз дуже-дуже скоро, за 2 хвилинки, ми дізнаємося, хто ж стане чемпіоном у вазі до 24 кілограмів. Зовсім скоро, друзі, на килимі Б розпочнеться також цікавий фінал у ваговій категорії до 52 кілограмів. І я дякую Богові, що в мене зараз є можливість показати маленьких дітей, поки на килимі Б триває боротьба за бронзу. А у нас розпочався другий період. І Юрій Дубляк з Бергова проти Іллі Ванжула. Київ, школа спорту. Іде, не зупиняється, не стоять на місці хлопці. Дуже правильна стійка. Подивіться, зараз знову 4 бали здобуває борець з Києва. І відразу накат у виконанні берегівського борця. Зараз забирає ручку. Все робить дуже правильно. Чи зможе дотиснути? Захищається Ілля Ванжул. Рахунок 7-10. Яка боротьба, які емоції? Ну треба. Весь зал, мені здається, боліває за Юрія Дубляка, але Ілля Ванжул не здається, знову забирає ручку і знову спроба затягнути. Рівна боротьба зараз. Зрив, стійка. Які емоції? Неймовірну боротьбу демонструють юні атлети. Просто ідуть вперед, роблять прийоми, роблять спроби, не стоять на місці. Ризикують, ідуть до кінця. Знову спроба у виконанні Ванжула, не проходить. Скільки? 7-10. Фінал у вазі до 24 кілограмів. Скільки емоцій, скільки глядачів, скільки батьків. Пішла заключна хвилина другого періоду. І це маленькі діти. Зараз челендж. Челендж викидає секундант берегівського борця. І,
Зараз судді розглянуть протест. Сподіваюсь, ну, залишилося 50 секунд. 50 секунд в цьому фіналі. Два бали дають судді червоному. Ну, давайте зараз зрозуміло, що... Залишається 50 секунд. Залишається 50 секунд до закінчення. Зараз Чекайте, друзі, просто дуже цікавий фінал розпочинається. Данило Попель з Одеси на килимі Б, і у нас заминочка на килимі. Отже, розпочалися заключні секунди. 45 секунд до закінчення цього поєдинку. Юрій Дубляк проти Зберегова, проти Іллі Ванжула з Києва, школа спорту. Ну хто? Намагається зараз затягнути Ванжула. Проходить атака. Вибирається нагору Дубляк. Неймовірна, неймовірна боротьба. Рахунок стає знову 10-12. 30 секунд до закінчення. Є захват з рукою зараз. Який поєдинок? 20 секунд. 20 секунд до закінчення. Щойно Імет Худжадзе перемагає на килимі Б. На жаль, не змогли ми через технічні моменти відзняти цей фінал. Проходить атака у виконанні Іллі Ванжула. Рахунок стає. Дякую за перегляд!
І переможцем цієї напруженій гострій сутичці стає борець із Києва Ілля Ванжул. І стає чемпіоном 48-го традиційного міжнародного турніру серед юнаків Берегового «Спорт без кордонів». Вітаємо чемпіона. Це було непросто. Дуже серйозний суперник з Берегова Юлій Дубляк протистояв Ванжулу, але він переміг.